І після знищення всіх трьох мостів через Сейм на Курщині росіяни почали зводити понтонні переправи неподалік від сіл Глушково та Званне. Свіжі супутникові знімки публікує Радіо Свобода. На них видно, що одна з цих переправ перестала існувати, а поруч з нею помічені клуби диму. Тож, ймовірно, цей понтон було знищено вогнем артилерії або ракетним, або авіаударом. Другий понтон ще начебто цілий, але чи надовго?